Індустрія моди стає все більш етичною до тварин. Дизайнери відмовляються від натурального хутра. Модний дім «Шанель» став першим, хто більше не буде використовувати шкіру екзотичних звірів. А нещодавно в Лос-Анджелесі пройшов перший веганський тиждень моди. Увесь представлений одяг та аксесуари були створені без використання тваринних продуктів. Окрім очікуваних речей із льону, коноплі та соломи, дизайнери показали і більш незвичні матеріали. Наприклад, куртки з ананасового листя, сукні з яблучної шкірки та взуття з переробленої кукурузної олії. На виставці в рамках показу навіть були веганські презервативи, виготовлені з олії розторопші замість білка. Природність – нова розкіш.